Найкращий на Харківщині скейтодром, майданчик для занять воркаутом, дитяче містечко, затишні алеї і навіть потяг для малечі. В такому облаштованому парку, як у селищі Куп'янськ-Возловий, тепер може позаздрити не тільки районний, а й обласний центр. Парковий комплекс «Залізничник», реконструйований за сприяння народного депутата України, голови партії «Відродження», президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука та при підтримці «Південної залізниці», відкрився днями у Куп'янську. Залізнодорожники, вони ж люди такі, прямі, прості, стержневі, але віддихати теж треба. І тому от парк, який за моєю спиною, перед вами, він, я думаю, поможе і дітям, і взрослим нормально віддихнути перед роботою, перед серйозними задачами і цілями. Я благодарю народного депутата Остапчука Віктора Ніколаєвича за ту ідею, ініціативу по реконструкції парку. Реконструкція парку відпочинку залізничників почалася із конкурсу «Познайомся з народним депутатом свого округу», що проводився під егідою Віктора Остапчука серед школярів Борівщини, Ізюмщини, Куп'янщини та Шевченківщини. На ньому учні 3-ї Куп'янської школи і гімназії презентували проєкт облаштування парку відпочинку. А для народного депутата України Віктора Остапчука втілювати дитячі мрії у життя – це вже добра традиція. Цей проєкт був під девізом «Познайомся з народним депутатом». І там всі питання, які він видвигав, відстоював законопроекти в Верховній Раді, вот. По этим моментам дети рассматривали, что им было ближе. Вот они творили. Это участвовали все школы города в этом. Пошли дети в музей Дома культуры, посмотрели, каким парк был поначалу. Наши парки чарівні, наче іскри запальні. Кожна фарба, наче пісня української землі. Райдуга висота нам допомагай. Кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті. Буде в Україні радісно завжди. Дітей должно быть сегодня счастливое детство. И поэтому покупая сегодня, значит, бронежилеты, покупая радиостанции, тепловизоры, мы обязательно думаем и о создании спортивных и детских площадок, потому что мы понимаем, что дети – это наше будущее. И мы, конечно же, все с вами хотим, чтобы на нашу землю пришел мир. Что бы я хотел вам сказать, сегодняшняя, вот, как говорится, подия – это сегодня яркое воплощение того, что можно сделать, когда есть одна команда. Есть исполнительная власть, есть власть законодательная, есть общественное движение, есть народный депутат. И сегодня вот этот парк – это прекрасный пример, когда мы работаем в одной команде. Для малечі та юних спортсменів Куп'янська реконструйований парк – це місце, де можна цікаво провести час. Хлопчаки з таким нетерпінням чекали відкриття скейтодрому, що навіть за власною ініціативою допомагали будівельникам його монтувати. Ми ж допомагали, строїли, вон трухмо сидить. Шуруповер брали, эти саморезы закручивали, помогали там. Ну, короче, одним словом, помогали. Да, мы приходили, когда ставили, все нормально, хорошо. Швы все заделаны, все отлично. Отлично, чудесно. Каждый снаряд, я нашел ему применение, как бы, так что все сделано в меру и достаточно хорошо. Дорослі від парку відпочинку залізничників не в меншому захваті, ніж малеча. Особливо задоволені батьки. Кажуть, завдяки Віктору Миколаєвичу і Південній залізниці у Куп'янську з'явився справжній куточок сімейного дозвілля, який ще й став окрасою міста. Разрешите нам от всех родителей нашего поселка, от родителей нашего детского сада, которым вы опекаетесь, поблагодарить вас сердечно, искренне, пожелать вам всего самого доброго, самого светлого. Ясенька. Спасибо. Скажи большое спасибо. Спасибо. Виктор Николаевич, дай руку. Давай пять. Скажи спасибо большое. А сколько ему?
Нам очень понравилось, очень красиво, очень много уделено внимания детям, игровым аттракционам, очень красиво сделаны газоны, очень красивые цветы. Настроение у нас шикарное, спасибо огромное за парк. У планах народного депутата Віктора Остапчука до кінця року порадувати куп'янських дітлахів льодовим майданчиком зі штучним льодом та велодоріжкою вздовж річки Оскол. Реконструйований парк відпочинку залізничників прикрасить мальовничий фонтан.